прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Очільник міської організації партії «Сила людей» Олег Михайлик повернувся з Німеччини, де йому зробили операцію з вилучення кулі. Куля з кусочком біологічного матеріалу, це фактично легкого, була ними ізъята. Генеральна прокуратура, коли узнала, що операція проведена, начала забрасывать криминального прокурора земли Бавария, где находится сам Мюнхен, с требованием немедленно вернуть пулю в Украину и не проводить экспертизу. У санаторії Лермонтовські відбулася зустріч між колективом та новим керівництвом, представниками Міноборони. Насколько я вижу, все довольны своими окладами, которые будут выплачиваться уже в сфере Министерства обороны. Больше, причем на порядок. Почти в полтора, в два раза. По справі Максима Литвина, якого звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами, поки задали свідки. Зокрема, його колишня співмешканка Валерія Скибицька. Да, виноват, виноват. Двоих животных мучил. Не мучил серьезно. И недавно я узнала, что рыжий котенок вообще без лап остался. Это тот кот, который прожил у нас полгода. Очільник міської організації партії «Сила людей» Олег Михайлик повернувся з Німеччини, де йому зробили операцію з вилучення кулі. Наразі він чекає на проведення її експертизи. Про це він розповів кореспондентам новин ЮА Одеса. Поки куля перебуває у Мюнхені. Це Олег Михайлик. Два дні тому він повернувся до Одеси після операції у Німеччині. Є ще проблема з руками, з кінцівками рук. Те, що сказали німецькі лікарі, що процес реабілітації для кінцівок може зайняти від півроку до року, а може навіть і більше. Це реабілітація легенів, тому що є певні проблеми з диханням, є певні проблеми з розмовою. У Німеччині з легені Олега Михайлика вилучили кулю. Вона досі знаходиться у Мюнхені. Пуля с кусочком биологического материала, это фактически легкого, была ими изъята. Генеральная прокуратура, когда узнала, что операция проведена, начала забрасывать криминального прокурора земли Бавария, где находится сам Мюнхен, с требованием немедленно вернуть пулю в Украину и не проводить экспертизу. На сегодняшний день не могу рассказывать никаких подробностей о пуле. Уже сегодня понятно, что не совсем все так, как рассказывала нам национальная полиция и генеральная прокуратура. Головна мета зараз – зафіксувати повні параметри кулі, для того, щоб в Україні не допустити її підміну. Тому що ми наголошуємо на тому, що ми не довіряємо слідству, яке було в Одесі, і те, яке проводиться в Києві. Відомо, що в Києві на сьогоднішній день призначено багато експертиз, зокрема балістична, трасологічна, щодо визначення напрямку польоту кулі, для того, щоб зрозуміти, яка відстань була, яка зброя була. Справа в тому, що нашим вітчизняним законодавством не передбачено проведення експертизи за кордоном. Експертизи мають проводитися лише національні експертні установи. Наразі двоє підозрюваних у нападі на Олега Михайлика знаходяться у СІЗО, один під домашнім арештом. Своєї провини вони не визнають. Всі чекають експертиз. І ключова експертиза – це саме відносно співпоставлення кулі та того пістолета, яким чином було вилучено за місцем мешкання Манучара Варшанідзе. Ті обставини, які були встановлені, ті докази, які були зібрані, вони жодним чином не свідчать про те, що ці особи мають якусь причетність до скоєння цього злочину. Нагадаємо, в Олега Михайлика стріляли 22 вересня минулого року неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Олеся Ігошина, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. На території клінічного санаторію Лермонтовський відбулася зустріч між колективом та новим керівництвом, представниками Міноборони. Адміністрація закладу запропонувала людям продовжити співпрацю із ними. Озвучили оклади, які готові платити за роботу. Подробиці цієї зустрічі у матеріалі Сергія Козачинського.
Роботі в санаторії Лермонтовський Олександр Полянко віддав понад 30 років свого життя. Спочатку працював методистом лікувальної фізкультури, пізніше у відділенні механотерапії. На цих тренажерах, які розробляють, які після переломів, інсультів і так далі. Останні два тижні Олександр разом зі своїми колегами не працює в оздоровниці. У медустанови з'явився новий власник, який не впускав працівників на роботу. Одесити, настоящі одесити бояться потеряти Лермонтовський санаторій як здравницю. Как здравницу, которая фактически лечит и поддерживает всех одесситов. И не только одесситов. От всех вас мы пишем заявление, указываем телефоны, форму заявления дам, бумага есть, ручки есть. 4-7 лютого нове керівництво оздоровниці запросило Олександра та його колег на збори. Колективу повідомили, що готові співпрацювати з ними і надалі. Також озвучили оклади, які готові платити. Насколько я вижу, все довольны своими окладами, которые будут выплачиваться уже в сфере Министерства обороны. Больше, причем на порядок. Почти в полтора, в два раза. Цього ж дня частина колективу санаторію Лермонтовський написала заяву про прийняття на роботу. Зробив те ж саме і Олександр Полянко. Після того, як ознайомився з умовами про працю. Як методист лічебної фізкультури, я буду отримувати до 5900. Значить, це около 6 тисяч. Плюс 50%, если человек проработал больше 20 лет на этой должности. Так как у меня уже больше 30 лет, так что я надеюсь, что у меня будет зарплата немножко больше. Я заинтересован в этом. Ті працівники санаторію, хто підписав нову угоду на роботу, повинні вийти 18 лютого. А відкриття лікувального сезону в оздоровниці заплановано на 1 травня. Сергій Козачинський, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Як повідомив представник Міноборони Ілля Лубашев, з усіх працівників санаторію Лермонтовський, не враховуючи адміністрацію, договір з новим керівництвом не підписало двоє людей. Це лікар-ортопед. Він вирішив працювати в обласній лікарні та працівниця лабораторії. Жінка не прийшла на зустріч. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати їхні коментарі. Нагадаємо, 25 січня близько 5 ранку до санаторію Лермонтовський зайшли військові Міністерства оборони та представники Нацполіції. Вони заблокували здравницю, не впускаючи до середини ані працівників, ані пацієнтів. Разом з представниками Державної виконавчої служби вони прибули виконувати рішення обласного господарського суду. Мова йде про примусове виселення представників приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця», в управлінні якого перебував санаторій Лермонтовський. В Міноборони повідомили, що планують створити в санаторії центр медичної реабілітації, аби щорічно оздоровлювати там близько 6 тисяч військових. Нагадаємо, конфлікт навколо клінічного санаторію Лермонтовський триває останні 4 роки між приватним акціонерним товариством «Укрпрофоздоровниця» та Міністерством юстиції України. Обидві сторони вважали заклад своєю власністю. Згодом Мін'юст передав санаторій Міністерству оборони. Прокуратура Одеської області звернулася до суду з вимогою повторно арештувати будівельний майданчик готелю «Немо» на пляжі Ланжерон. Про це нам повідомила співробітниця прес-служби відомства Катерина Новачли. Прокуратура області вона повторно звернулася учора. По питанням до суду про арешт земельної ділянки на пляжі Ланжерон із заборони відчуження, розпорядження та користування. У тому числі, звісно, проведення будівельних робіт. Нашою основною метою цього повторного подання є мета збереження оцих слідів вчинення кримінального правопорушення. На даний момент на ділянці проводяться будівельні роботи. І це може унеможливити проведення експертних досліджень. Позицію замовника будівництва на пляжі Ланжерон журналістам ЮА Одеса прокоментувала представниця товариства з обмеженою відповідальністю «Нептун Біласфера» Ірина Бойко. Мы считаем, что именно земельный участок не является полностью весь, не является предметом следствия. То есть мы готовы выделить там этот, оградить кусок этот происшествия, то есть и так далее. Но полностью весь участок мы не считаем целесообразным арестовывать. А также именно запрет строительства как ограничение наших прав и интересов, мы не считаем это нужно делать. Если будет подано повторно, то, соответственно, мы будем подавать снова же апелляцию. Наразі будівництво на пляжі Ланжерон триває. Попередній арешт був знятий рішенням Одеського апеляційного суду. Справа розглядалася в рамках кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Нагадаємо, 12 січня на будівельному майданчику на пляжі Ланжерон машина з краном придавила робочого. В результаті 32-річний чоловік загинув.
У Київському районному суді Одеси сьогодні давали покази свідки по справі Максима Литвина, якого звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. Серед свідків вперше виступила колишня співмешканка Максима Литвина Валерія Скибицька. Жінка визнала, що обвинувачуваний знущався над кошенятами, яких вони брали до себе у квартиру. Крім неї, покази давали ще два свідки – волонтерки, зоозахисниці, які давали їм на утримання котів. Цього разу давати покази на судове засідання прийшла колишня співмешканка обвинувачуваного Валерія Скибицька. Жінка визнала, що Максим Литвин знущався над кошенятами, яких вони брали додому. Да, виноват, виноват. Двоїх животних мучив. Я мучив серйозно. І недавно я узнала, що рижий котенок взагалі без лап залишився. Це той кот, який прожив у нас півгода. Почалося все от з рижого кота. Спочатку рижий кот пішов, він, виходить, коли він скинув з 7-го етажа, ми його неділю шукали. І потім знайшли через неділю, у нього, виходить, внизу лапи розорвана була, внутрі лапи, це задні лапи тож розорвана була. Ну, я зеленкою помазала, я ж не ветеринар. Потім к нам почали люди ходити. Потому что сначала поднялась соседка 6-го этажа, начала меня спрашивать, а где ваш кот? Я говорю, Максим, ну рассказывай, как все было на самом деле. В суді поки задавали ще два свідки – волонтерки зоозахисниці Віра Тимошевська та Юлія Карагеус. Іра віддала кошечку Єву, яку я хорошо знала. Тобто вона була нормальна, здорова кошечка. І вже забрала вона її, ну, в ізородованому виді. Тобто вона була, ну, вона була побита, вона була мокрая, вона була фломастером, вся розрисована, знаєте, от, ну, як чепрак, розрізати. Ця кошка, вона була дика, ще і в апрелі місяці. Тобто вона боялась, рук, вона боялась людей. Це маленька. Ми вже Люся її назвали, щоб якось поміняти. Тобто вона була, ну, сломлена кошка була, розумієте? Коли ми приїхали, нас було чоловік 5-6. Розбирательство було дуже шумне, громке, на парадне. Ми просили обратно животное. На тот момент мы уже узнали, что животное было, как сказать, пострадало, потому что Валерия сама призналась, она говорила, что они выбросили его через окно, что оно пострадало, что оно все не принесли обратно его в крови. Наступне судове засідання у справі Максима Литвина відбудеться 20 лютого о 10:00. На ньому продовжать допит свідків. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА, Одеса. На минулих судових засіданнях Литвин свою провину не визнавав. Прокурор та адвокат обвинувачуваного пообіцяли прокоментувати справу на наступному засіданні. Нагадаємо, що раніше Максим Литвин притягався до кримінальної відповідальності за зґвалтування та умисне вбивство. Зазначимо, що за жорстоке поводження з тваринами закон передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. В селі Шевченкове Кілійського району до 11 лютого подовжено карантин у зв'язку зі спалахом кору. Як повідомив голова Кілійської об'єднаної територіальної громади Павло Бойченко, хворих на кір дітей там наразі налічується більше 100. В інших населених пунктах громади – селі Ліски та місті Кілія – карантин знято сьогодні. І вже в понеділок місцеві діти повернуться за парти. Зазначимо, що населення села Шевченкове – понад 5 тисяч осіб, з них 1000 – діти, більшість з них – не щеплені. Маємо досить складну ситуацію в селі, вона пов'язана перш за все з тим, що в нас багато нещеплених дітей саме у селі Шевченка. Намагаємося переувідомити, донести всю інформацію абсолютно всебічно, щоб люди мали об'єктивну інформацію та приймали рішення щодо щеплення. На жаль, не всі батьки нас дослухаються. На жаль. Тим не менше, робота продовжується і вона буде продовжуватися. 10 лютого комісія за участю медиків та керівництва територіальної громади ухвалюватиме рішення про продовження карантину в селі Шевченкове. В Одесі відновила роботу молодіжна рада при міському голові. Сьогодні відбулася її перша сесія. До складу увійшли 54 члени віком від 14 до 35 років, які у листопаді минулого року пройшли конкурсний відбір. Це учні та студенти одеських навчальних закладів, а також представники громадських організацій. Метою роботи цієї ради є розвиток молодіжного руху в Одесі, вирішення питань, пов'язаних із життям молоді, та залучення її до формування політики на місцевому рівні. Як проходила перша засідання, дивіться далі у сюжеті.
До молодіжної ради увійшли 24 старшокласники та студенти вищих навчальних закладів, а також 30 представників громадських організацій. Завдання молодіжної ради – участь у діяльності міськради, а також проведення масових культурних та спортивних заходів. Задач на самом деле несколько. Это, конечно же, и такая политическая задача, то есть молодежь должна участвовать в жизнедеятельности городской власти. И мы считаем, что городская власть сегодня достаточно открыта. И вот один из инструментов молодежный совет как раз и является путь к открытости городской власти. То есть молодежь, как сегодня сказал городской глава, имеет право принимать участие в работе комиссии депутатских взрослых депутатов, вносить какие-то предложения, рассматривать их. На первой сессии члены молодежной рады отримали посвідчення. Загородній Андрій Ігорович. Мне не безразлична наша молодежь, мне не безразлична жизнь нашего города. Из-за этого я решила стать частичкой большого механизма, который работает на благо нашего города. Первый раз пришел, раньше не участвовал, но я очень надеюсь, что это станет площадкой для каких-то воплощения в жизнь каких-то инициатив, каких-то идей, которых у меня, собственно, много есть. Не знаю, насколько они перспективны или нет, но их много. И общение в социуме с такими же инициативными, надеюсь, людьми, опять же. Повторюсь, что я никого не знаю еще пока здесь, но очень надеюсь, что все будут, я лично надеюсь, что все будут такими, как я. На наступному засіданні оберуть голову ради, а також визначать склад комісії, яка розроблятиме програму, яка допомагатиме реалізовувати молодіжні проекти. Ірина Киделюк, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці мої колеги, журналісти новин ЮА Одеса, розповідатимуть вам останні новини. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі та на Ютуб. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.